Закривавлені обличчя, руки та сорочка. У такому вигляді Артем повернувся додому у День знань. Хлопець розповів, повертався з навчання, як раптом його до себе покликала компанія підлітків. Спершу була неприємна розмова, та потім почалося справжнє побиття. Вони мене обвиняли, що я не захистив якраз ось цього друга, за якого вони вступились, який тут же сидів на це все наблюдав, як мене били. Ось зараз мене били по трьом поводам. За ось цього Нікіту, за те, що типу, я бив одну дівчинку і вторую дівчинку. А що це за дівчинки? Це подружки чи однокласники? Взагалі-то ні. Лупцювали Артема двоє, цілилися в обличчя. Знущання тривало близько 10 хвилин. І за цим спокійно спостерігали майже два десятка свідків. Зі слів побитого хлопця, напали на нього 16-річні підлітки. Перший спочатку ударив в кадик, а потім другий почав бити по лицю. Пару разів ударили в челюсть, нос, благо не розбитий, кров текла около 7 годин. Його мати одразу зателефонувала до поліції, та вже наступного дня до родини В'єтрових почали надходити погрози. Марія впевнена, сина побили хлопці із банди, яка тримає в страху ледь не все місто Кам'янське. Мальчики, діти во дворі, причому достатньо молодші, через них передавали таку інформацію. Треба забрати заявлення, тому що це страшні люди, у них зв'язки в поліції. І вам буде плохо. Місцеві мешканці кажуть, на їхньому подвір'ї кілька днів поспіль хуліганить компанія молоді. І випивали, і спиртне, і курили, і що хочеш. А багато їх було? Багато, ціле, тут чоловік 30, мабуть. Їм же нічого не можна сказати зараз, така молодіж. Їм нічого не можна сказати. Їм, якщо скажуть, вони б і окна порозбивають, і двері повибивають, все. У поліції розпочали кримінальне провадження. Справу розслідують за статтею «Умисне завдання легких тілесних ушкоджень». Правоохоронці шукають як свідків злочину, так і учасників бійки. Встановлені учасники конфлікту, але ще не зовсім всі. Їх зараз поліція встановила 5. Це неповнолітні, це підлітки віком від 13 до 15 років. Діти, яких встановила поліція, вони заперечують свою участь у бійці. Вони повідомляють, що вони були учасниками даного конфлікту. Не на камеру правоохоронці кажуть, оскільки хулігани неповнолітні, відповідати за їхні дії доведеться батькам. Ймовірно, на дорослих чекає профілактична бесіда та штраф. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.